Найгарячіше у Донецьку. Там вранці над містом здійнявся густий стовп диму. Ось ви бачите пожежу, яка виникла у районі аеропорту. Видно в місті звідусіль. Майже цілодобово точаться запеклі бої за летовище. Вранці бойовики знову пішли в масований наступ. Почали гатити з усієї своєї артилерії. Через шквальний вогонь аеропорт перетворився на згарище. Горить аеропорт. Вже кілька днів найзапекліші бої точаться за диспетчерський пункт. Українські вояки, які боронять аеропорт, відступати не збираються. Сьогодні о 6 годині ранку бойовики широким фронтом з застосуванням стрілецької зброї розпочали штурм Донецького аеропорту. Напередодні бойовики 4 рази штурмували позиції українських військовослужбовців, обстрілювали позиції українських силовиків з використанням ракетних систем залпового вогню БМ-21 «Град», артилерії та мінометів. Попав! Накурений найомник, блін, а? Бої за летовище тривають уже майже тиждень. На допомогу терористам з так званої ДНР вирушили луганські бойовики разом із самохідними станціями «Гіацинт». Саме цими бойовими машинами ЛНРівці свого часу штурмували луганський аеропорт. Тим часом російські ЗМІ ледь не щодня обіцяють, за 24 години аеропорт перейде до рук ДНРівців. І самі показують, як терористи луплять по летовищу із прилеглих житлових будинків, а потім хутко тікають. Этажом выше работает сейчас АГС, это автоматический гранатомет, в сторону аэропорта, потому что там активизировалась украинская армия. АГС сейчас будет опять менять свою позицию, потому что вполне возможно, что прилетит ответка. Ствол еще, о да, ствол еще теплый. А от у Первомайську, що на Луганщині, місцеві люди обурюються, коли бойовики ховаються за спинами мирного люду і обстрілюють ту ж таку Попасну, яка за кілька кілометрів звідти. Бойовики чхати хотіли на людей, вони як стріляли, так і стрілятимуть із житлових районів, мовляв, аби захистити тих, за чиїми спинами криються. Якщо ми станемо десь там, вони будуть тут. Вони не подивляться на вас, що ви тут стоїте. І якщо так треба, ми будемо стояти. В любой квартире, в любом доме. Это все делается только для того, чтобы защитить именно вас. Тим часом у самому Донецьку вибухи не вщухають. Терористи обстрілюють місто і звинувачують українських вояків, які боронять аеропорт. Зривною волною, навіть названня вибило. Слышні зриви, стрільба. Так, обстрілювали Донецьк. А от в українському генштабі припускають, що часто райони Донецька можуть обстрілювати непідконтрольні ДНРівцям бандитські формування або якась інша третя сторона. Ми не стріляли, вони не стріляли. Якась третя сторона от валить по Донецьку. Якісь безконтрольні підрозділення нічиї. От він має міномет 47-мм. К примеру, грузовий автомобіль там загружений, він під'їхав, вистрілив, сів, уїхав. Хто ще може стріляти, частково ілюструє ось це відео. Набої, які влучають в українську землю, летять з російського боку. Українські військовики на пальцях доводять, це росіяни гатять по Донбасу. До речі, границя російська, отам от знаходиться. 20 кілометрів. По траєкторії польоту видно, що вона прилетіла не з Луганська навіть, а з території Росії. Бо саме по курсу назад, якщо подивитися, так, то вона дивиться на Росію. Ну і наостанок скажу, що агенція Bloomberg із посиланням на джерело, наближене до німецького уряду, повідомляє, що якщо проросійські бойовики захоплять Маріуполь або Донецький аеропорт, Євросоюз запровадить нові санкції проти Росії. Щоправда, деталей можливих нових важелів впливу проти Кремля не повідомляють.